Неймовірні акробатичні трюки, цікаві постановки та надсучасні танці. Ось так кількома словами можна охарактеризувати черкаський танцювальний колектив «Ірбіс». Цьогоріч він святкує 20-річчя. Як же починалася історія «Ірбісу»? Все починалося в 13-й школі з маленького колективу осіб 10. Ми прийшли до директора, попросили зал, і він нам, скажімо так, дозволив працювати в їхньому залі. Ми росли, ми розвивалися, і з часом нас стало багато. На сьогоднішній день нас налічує майже 100 осіб, але ми працюємо зараз в двох школах. Ми працюємо в 13-й і 22-й школі. У нас дві домівки, два ірбіси, дві сім'ї, які дружать. І сьогодні ми будемо показувати на сцені ці дві сім'ї разом. Ми їх з'єднали. Дуже великі є номери. Номери по 80 осіб, це неймовірно. Вік учасників, починаючи від 16, закінчуючи 3 роками. 3 рочки, дітки розмовляють, танцюють, і ви побачите, як вони будуть працювати. Дуже весело. «Ірбіс» – це не просто колектив. Це міцна родина, у якій кожен танцюрист відіграє важливу роль. В танці не важливо, скільки тобі років, з яким настроєм ти прийшов на тренування. Головне – любити свою справу. Це усвідомлюють навіть наймолодші вихованці студії. Скажіть, будь ласка, як давно ви танцюєте в цьому колективі? Ну, дуже давно ми танцюємо в цьому колективі, тому що ми дуже любимо цей колектив. Цей колектив дуже гарний і займаємося з ним давно. Да. Ми займаємося ним давно, дуже давно. І всі трюки вже вивчили. Да. І тепер настав час уже виступити. І ми так рішили, що ми зовсім дуже гарно для нашого колективу. А які номери ви будете сьогодні танцювати? Ну, хіп-хоп, самба і Україна ФПГ. Який ти номер сьогодні будеш показувати? Багато буде показувати. Що тобі подобається у концертах? Виступати. А от ти не хвилюєшся перед цим виступом? Або якщо хвилюєшся, то за що? Ну, я трохи хвилююся за те, щоб не помилитися, не збитися. В тебе, коли тебе провели до цього гуртка, давно вже? Скільки років, там місяць, два, рік ти займалася для того, щоб зараз виступати на такій великій сцені? Взагалі, я танцюю в «Ірбісі» 3-й рік. Керівник «Ірбісу» Олена Садовська радо зустрічає і навчає усіх охочих опанувати мистецтво танцю. Тут є і 3-річні вихованці, і ті, котрим вже виповнилося 16 років. «Ірбіс» унікальний ще й тим, що в ньому навчається близько 100 юних черкащан. На сцені одночасно виступають по 80 осіб. І у цьому подібних йому у нашому місті немає. Танцюю я в «Ірбісі» вже понад 12 років. І мені це дуже подобається. Я шалено закохана в цей колектив. Насправді, можу сказати, що у нас кожен день це щось неймовірне, цікаве, яскраве. Тому що «Ірбіс» – це хвиля емоцій. Ти туди приходиш і ти поринаєш в них, і ти не розумієш, де ти знаходишся, ти забуваєш про всі проблеми, ти просто танцюєш, тому що тобі це подобається і тому що от тебе заохочують до цього. І тому багато прикладів яскравих подій, які в нас були, самі навіть цікаві, як ми тренуємось. Ми можемо навіть щось такого маленького дрібного почати якусь інтересну подію. Щось таке продумати. Моя команда – це моя сім'я. Це моя донька, моя мама, моя улюблена людина, мій син, моя команда. Все. Більш ніхто мені не може допомогти ні в чому. І наша команда – це «Ірбіс». «Ірбіс» – це є команда. Ми велика команда, нас багато, ми сильні, ми найкращі. Найвизначніше наше досягнення – це було тричі ми брали Кубок Президента України і тричі ми їздили в МДЦ «Артек», який зараз не з нами, який, на жаль, його в нас немає. Але ми туди їздили і ми там робили шоу-програми, кінофестивалі, день народження «Артеку». Дуже великі дійства, по 400 чоловік, я приймала участь в постановці їх сама. Так що це був дуже великий опит. Це так. А так, міські, гралива веселка, весняний вітер. «Крамничка майбуття», «Зоряний дощ» також був в Криму.
збираємося, як по змозі, де запрошують, там приймаємо участь. На досягнутому танцюристи не зупиняються. Невтомні систематичні тренування по 3-4 години – ось запорука їхнього успіху. Танцювати я буду море, планета Земля, ще багато танців. Самбо, да. Хіп-хоп. Мені дуже подобається. Як давно ти почав танцювати в цьому колективі? Ну, вже 4 роки, і мені дуже подобається, тому що керівник Альона Васильівна, і вона дуже все розказує, як каже, як робити, і ми її дуже любимо. А які в тебе труднощі інколи виникають під час підготовки номерів? Ну, можу зробити не той рух, або ще щось. А що ти для цього робиш, щоб не повторювати цей рух? Ну, я стараюсь якось чути Альону Васильівну, щоб вона, вона все гарно каже, і я прислушаюсь. З нагоди свята Ірбіс організував грандіозний концерт. Побачити дійство власними очима пощастило і нашій знімальній групі. Як же готувалися до цієї події? Це триває неймовірно довго і дуже тяжко, тому що репетиції ляться по 3-4 години. Діти, ви розумієте, в 4 роки 3 години відтанцювати по такій жарі. Ну, я думаю, що це професіонали, тільки професіонали. Я думаю, що це бажання, це тяга до танцю, це лежить десь залишено в крові, і людина народжується з цим бажанням. Я вважаю, що це від Бога. А от коли така маленька дитинка приходить, от у вас якісь особливі підходи, якось ви заохочуєте діток? Так, це просто. Мій особливий підхід, я до них відношусь як до своїх дітей. У мене двоє дітей, я їх люблю, і не дай Бог, щоб їх хтось обідав. Тому ніколи в житті я не обіжу іншу дитину. Стараємося, як можемо. Так, це робоча обстановка і не без криків. Але ми працюємо. Ми працюємо над собою, і всі розуміють, що це праця, і ми йдемо до чогось. І сьогодні ви побачите цей результат. Щоб не говорили, а у мистецтві не обійтися без натхнення. Звідки його черпає Ірбіс? Натхнення я беру від своїх дітей. Діти, мій колектив. Я коли приходжу до них на роботу, я на них дивлюся, як вони горять очі. Це найбільше натхнення, яке може бути. А є якісь особливі методи стимулювання їх до чогось, до концерту, до роботи? Бо стимулювання – це і є концерти. Стимулювання – це і є ось все, що зараз тут діється. Це і є стимул. Ми йдемо до цього. Ми хочемо кожен рік ставати кращими, більшими. Ми хочемо бути веселішими. Ми йдемо, ми працюємо, я думаю, виходить щось. Пані Олена зауважує, що неабияку роль в успіху колективу відіграють батьки юних черкащан. Вони уміють мотивувати діток, сприяють їхньому розвитку. Хочу сказати батькам дуже велике дякую, тому що сьогоднішнє свято відбудеться тільки завдяки нашим батькам. У нас дуже гарні батьки. Я їм дуже вдячна, що вони мені довірили своє найкраще. Діти – це все саме найкраще, що може бути. Я їм дуже за це вдячна. І я їм вдячна за те, що вони допомогли мені. Дочулися до мого бажання зробити це свято, і ми його зробили разом. А дітям залишатися такими, як вони є. Краще вони не можуть бути, бо вони найкращі. Вдячні талановитому хореографу та педагогу й маму, й тата танцюристів. Так подобається, вона займається Ірбіс вже півроку. Їй подобається, мені теж подобається сучасні танці. Я вважаю, що для дитини це те, що мали все. А як ви бачите по ній? Їй не важко поєднувати навчання із... Вона в садочку. А ще в садочку? Так, тому не важко. А чому ви вирішили так рано віддати дитину на Я б не сказав, рано що 3 роки набирають, вирішено, чим раніше почнете, тим краще буде, і легше буде потім. Ви колись були присутні на тренуваннях, бачили, як викладач займається з дочкою, бо вона вам щось розказує про це? Буває присутні, буває вона сама займається, подобається, буває важко, буває не хочеться, але ми вже стараємося якось вспоминати, і далі ходимо і стараємося займатися, подобається. Пропонуємо вам переглянути святковий концерт у виконанні неперевершеного Ірбісу та його друзів із Черкаської дитячої школи мистецтв.
динамічні, фантастичні та магічні. Зразковий танцювальний колектив «Ірвіс». Керівник Олена Садовська. З прагніженькою морською бурею розпочали свій 20-й ювілейний концерт танцювальний колектив «Ірвіс». Доброго вечора вам! Вітаємо вас на святі танцю! Сьогодні вас вразять масштабні, чудові та яскраві танцювальні композиції. Доброго вечора вам та усім нашим артистам. І доки наші іменинники готуються до наступного номеру, для вас співають друзі нашого колективу. Чудовий дует Соня і Вова, керівник Наталія Андріївна. Зустрічайте! Гучніше! The only keys are dead, it's gone tonight. Let's get to get to rise. The only keys so much fun. The gonna party for being up. They dance it, shake it, seal it, twist it. Round and round, here we go. Come and join this to your slave. Таке, що ще? Ну, ми могли б ходити в Ірвіс і танцювати танець. Як ти думаєш, який? Мабуть, як фіксики. А хто такі фіксики? Большой-большой секрет, який, до речі, ми з вами зараз і дізнаємось. Тиш! Секрет, а кто такие фиксики?
Концерт. По-друге, карнавал тільки через місяць. Що ти пропонуєш? Я пропоную залишитись тобі на цій сцені, оскільки буквально через декілька секунд тут відбудеться справжнє шоу. Тому я запрошую тебе і всіх наших глядачів на справжнісінький карнавал у Ріо де Жанейро! Чого ж ми чекаємо? Ну, повірили!
passing by. Forget about price tag. La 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 la.
And she took his back, this king six streets, and the house takes. And you get to the cops, and you get to the garage. And guess what? It's already shaking, so I'm leaving to March. Yes, we leave in cross, it's up to table out. It's like this, man, you can put a present light. We do this for the loss of the blinds, they could just every night. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ваші обласки, дорогі Олександре! Реально прокачав, Let's Smile, дуже класні! Ви знаєте що, друзі, ми тільки що стояли з Мар'янкою за сценою і думаємо, що всю роботу ми там не робимо. А тепер ми хочемо, щоб наступний номер оголосили саме ви. Згодні? Тобі дуже просто. Давайте тобі дуже просто. Я ділю наш зал на дві такі частини. Це буде твоя частинка, це буде моя частинка. Привіт! Давайте перекличко. Моя половинка, привіт! Зустрічайте на цій сцені хіп-хоп! Music, please. Get your hands up, hands up, hands up!
так, друзі, ми оголосили, вони прокачали. Все правильно. Діма, хочу сказати зараз про те, що в нашому залі стільки батьків зібралося, і не лише, а рідних, друзів наших артистів. І, звісно ж, хочеться сказати спасибі вам, дорогі батьки, за те, що ви дбаєте про те, бо ваші діти розвивалися, ви навчилися чогось нового і досягали такого чудового рівня. Давайте поаплодуємо мамі і татові, тим, хто привів сюди своїх дітей. Що не сталося, а життя знайде собі шлях.
Ваші оплески! Ну і зараз на цій сцені з'являться два чудові хлопці. Микола Клімашенко і Даніїл Шаренко. Керівник Богдана Просовецька. Зустрічаємо! Прощай, мій рай.
Київ! Ірбіс! Ну а зараз на цій сцені з'являється Жуковська Христина з композицією «Вільний птах». Керівник Вікторія Скляр. Зустрічаємо! Чи ти є?